вітання. Ви дивитесь передачу про діяльність обранців Волинського парламенту. В обласній раді триває підготовка до чергової 31-ї сесії, яку заплановано на 21 листопада. Порядок денний буде сформовано із майже трьох десятків проєктів рішень, які подані до апарату ради розробниками. Про окремі питання, які стануть предметом сесійного розгляду, ви дізнаєтесь із сюжету, яким ми розпочинаємо нинішню передачу. На майбутній сесії керівник представницької влади Волині Валентин Вітер ініціюватиме прийняття звернення депутатів обласної ради до центральної влади про внесення змін до чинного законодавства України щодо виплати членам сімей загиблих працівників органів внутрішніх справ та добровольців одноразової грошової допомоги у розмірі 500-кратного прожиткового мінімуму. До мене звернулась вдова працівника органів внутрішніх справ Іщук Наталя Дмитрівна, якої загинув чоловік при виконанні службових обов'язків. І тут вияснилося, що міліціонери не отримують допомоги при втраті годувальника. І тому це питання загострилося, що цих 609 тисяч, які видають загиблим сім'ям загиблих в зоні АТО, сім'ї міліціонерів не отримують. І ми вирішили це питання, звертаємось до Верховної Ради, щоб цю прогалину, яка є в законодавстві, було виправлено. Крім того, у ході чергової сесії депутатам буде запропоновано схвалити регіональну цільову програму соціального захисту населення на 2015-2018 роки, що фактично є продовженням існуючої програми, термін дії якої закінчується у цьому році. За словами директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Оксани Гобот, основною метою програми є забезпечення додаткових соціальних гарантій пільговим категоріям краян. У зв'язку із подіями на сході держави цьогоріч збільшилась кількість одержувачів матеріальної допомоги, а відтак зросло і фінансування. На сьогоднішній день і сім'ї військовослужбовців, і сім'ї загиблих військовослужбовців, і сім'ї майданівців, тобто після Революції Гідності, окремі пункти програми були зараз включені для того, щоб мати можливість в подальшому підтримувати такі сім'ї. Якщо говорити, що фінансування загальне орієнтується на 4 роки майже 19 мільйонів гривень, це приблизно в рік до 5 мільйонів гривень. Максимально велика кількість грошових потоків буде спрямована на сьогоднішній день для надання саме матеріальної допомоги сім'ям. До ряду нині діючих програм розробниками запропоновано внесення змін. Зокрема, на сесії вкотре буде відкоректовано головний кошторис області на 2014 рік. Крім того, депутати погоджуватимуть внесення змін до регіональної програми розвитку земельних відносин, яка діятиме в області до 2016 року. За словами начальника головного управління Держземагентства в області Василя Василенка, необхідність внесення змін виникла у зв'язку із закінченням терміну дії аграрної програми охорони родючості ґрунтів. Зміни, які пропонуються, це добавлення пунктів і розділів по охороні земель, тобто в частині охорони родючості ґрунтів, і також у зв'язку з суттєвою активізацією робіт по проведенню земельних аукціонів, земельних торгів, також додаємо розвиток, а він несе певну затратну частину по підготовці земельних торгів, тобто частина по підготовці та проведенню земельних аукціонів. Фахівцями Держземагентства також розроблено порядок надання і використання коштів субвенцій з обласного бюджету місцевим бюджетам на розвиток земельних відносин. Цей регуляторний акт дасть можливість ефективно використовувати кошти, передбачені на реалізацію заходів програми розвитку земельних відносин. Зокрема, в напрямку проведення нормативної грошової оцінки, там близько 200 тисяч, і до 100 тисяч – це по двох районах, погашення заборгованості минулорічної за виконані роботи по встановленню прибережних захисних смуг та схема розробці схем землеустрою та техніко-економічного обґрунтування, використання та охорони земель. На розсуд депутатів поданий проєкт рішення про звільнення батьків від плати за утримання дітей в інтернатних закладах. Начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Валентина Загрева розповідає, що такі преференції мають малозабезпечені сім'ї, багатодітні родини або ж діти-інваліди. Загалом цьогоріч в області налічується більше сотні дітей, які будуть утримуватись в інтернатних закладах безкоштовно або ж за половину вартості.
це підтримка для сім'ї. Безперечно, що підтримка – це і для дітей. Вони мають сьогодні, ми дивимося, аналізуємо і покращене харчування, особливо для тих дітей, які займаються спортом, особливо для тих дітей, які сьогодні не мають і батьків. Безперечно, що можна тут за цей рахунок, уже які кошти виділені обласною радою на харчування дітей, покращене харчування для цієї категорії дітей і, звичайно, звільнення від плати цієї категорії дітей. Серед низки так званих екологічних питань порядку денного депутатам буде запропоновано погодити надання надр користування з метою геологічного вивчення покладів бурштину на території Маневицького району. Поступило 6 проєктів рішень, і ми маємо їх розглянути. Проєкти рішення поки що йдуть на дозвіл виготовлення документації на геологорозвідку. Після того, коли буде зроблено геологорозвідка, будуть подані документи в Київ, Міністерство екології, і вже вони будуть приймати рішення, чи можливо тут надавати ліцензію на право розробки надр, чи неможливо. Ми розмовляли з головою адміністрації, будемо впроваджувати, щоб так само мало право якесь комунальне підприємство Волинської обласної ради було дотичним. І в нас є багато підприємств, які мають право на проведення таких робіт. Ми думаємо, що ми будемо так само підключати комунальне підприємство, або взагалі створимо підприємство «Волинь-Бурштин», щоб було процес був підконтрольний для обласної ради і обласної державної адміністрації. Традиційно у порядку денному будуть і питання про надання у користування мисливських угідь та припинення такого права окремим приватним користувачам. Не оминуть увагою депутати й майнові питання. З метою економії коштів обласного бюджету обранці громади своїм рішенням зможуть реорганізувати комунальне підприємство «Автогосподарство обласної ради» шляхом його приєднання до комунальної установи управління будинком Волинської обласної ради. Була постанова Кабінету міністрів про скорочення автотранспорту в державних установах. У нас звільнилися автомобілі, в нас були звільнені водії. Немає такої потреби на сьогоднішній день утримувати таке автогосподарство, яке було нам дуже-дуже дороге для обласного бюджету. У редакції газети «Волинь-Нова» відбувся інтерактивний прес-клуб. Цього разу депутати обласної ради та експерти намагались знайти відповідь на запитання, чи служать ліси, якими багатий наш край, волинській громаді. Тон розмові вже з перших хвилин задав депутат Василь Байцем. Мовляв, лісів на Волині вже практично немає, а виною цьому, за його словами, є незаконні рубки деревини, які здійснюють власники приватних пилорам. Ці пілорамщики, які мають пілорами по полісю, значить, платять, як правило, єдиний податок до 500 гривень місяця. Люди, як правило, там не обліковані працюють. Вони на фізичну особу йдуть в Держлісгосп, виписують ліс по розцінкам лісу, виписують, наприклад, 12 кубів. І на цих 12 кубів вивозять 120 кубів. Тому що проблема не в цьому, не Василю Васильовичу, а проблема та, яка в нас є в управлінні доріг, наприклад. Тому що вони самі собі замовники, самі собі виконавці і самі собі контролери. Ці пілорами, що Василь Федорович говорив, є велика для нас проблема. Вони розміщені в безпосередній близькості до масивів. Вони можуть різати вночі, вони знаходяться, як правило, на приватних обійстях, куди ми не маємо права заходити. У зв'язку з тим, що на даний час недосконале законодавство, фактично право власності стоїть у нас у державі в перших шеренгах, як конституційне право на майно. І на даний час законодавець ще не вирішив, як заходити в приватне помешкання, де в дійсності стоять ці пилорами. Відбувається звичайна крадіжка. От є одне майно, тільки воно належить державі. Під маркою, що стільки то лісу добувають, крадуть ще більше лісу. Під маркою, що добувають вторинну сировину, крадуть її ще більше. І по великому рахунку ми можемо тут сотню раз сказати, але ми повернемо голову і в кінці повернемо її в сторону прокуратури і МВД. Бо будь-яка крадіжка, приписки, крадіжка, вони повинні присікатися тими засобами, які залишаються лише в державі одним – кримінальною відповідальністю. Ще один аспект цієї проблеми озвучив депутат Валерій Діброва. Пішли своїми спеціалістами по тих дорогах лісових. Ну, що я там побачив, там це просто жах. Ці дороги зроблені просто для крадіжки, не просто вивозу такого, як говорив Василь Байцин, а це просто тупої крадіжки лісу, де людина півзросту, навіть не нахиляючись до землі, ріже ліс, і то вибираючи рівні дуби. І в той же час в цьому лісі
там граб, дуб лежить, ну, сотні кубометрів поваленого лісу, і ніхто з ним нічого абсолютно не робить. Це ж ми сьогодні кажемо, що всю бюджетну сферу треба переводити на альтернативні джерела палива. А тут під нам, просто під руками, оце багатство, про яке ми говорили, що воно є багатство, але багатством треба вміло розпоряджатися. Лісовій галузі треба поміняти форму господарювання. В чому вона заключається? В тому, що завжди, я в галузі давно працюю, в лісовій галузі завжди заготівлю лісу, проводили спеціалізовані бригади держлісгоспів. Порядка 10 років назад лісники перейшли на нову форму господарювання, стали заключати договори з підприємцями, які сьогодні не сплачують податки, вони є на єдиному податку. Люди не отримують зарплати, люди не мають роботи. Оцю форму господарювання їм треба відновити, ту стару форму, яка була в ті часи. Депутат обласної ради Володимир Латковський поцікавився, чи не буде виходом із ситуації, коли переробку лісу віддадуть у приватні руки. Між тим, на думку Василя Байцема, уникнути проблеми вдасться лише тоді, коли усі процеси контролюватиме громада. Не можна сьогодні доручати державі всі ці функції. Ну, не справляється з цим держава. Навпаки, треба передати кому громаді. І щоб громада за тим лісом садила, ходила. І, можливо, навіть громадські організації, експерти вирішували, скільки лісу треба вирубати. Аби ліси на ділі служили Волинській громаді, необхідно навести лад і у питаннях заготівлі другорядних лісових матеріалів та здійснення побічних лісових користувань. Ліміти використання лісових ресурсів погоджує обласна рада. Втім, цьогоріч, на думку екологів, ці цифри були значно завищені. У 2014 році ліміт на чорницю встановили майже 5 тисяч тонн. Заготовили трошечки більше тонни. Між тим, депутат Людмила Кирда вбачає проблему в іншому. Мовляв, обмеження ліміту обмежує сплату податків. На її думку, контролювати заготівлю ягід та грибів необхідно на митниці, адже майже вся продукція сьогодні йде за кордон. Той суб'єкт, який експортує чи то ягоди, чи то чорниці, чи то лисичку, він має на митницю волинську чи то львівську представити довідку з мокрою печаткою про те, що він сплатив всі збори і всі податки. Інакше ми ніколи не зберемо ті податки, які повинні виплатитися, ніколи. Той заготувач, який їздить по селах і збирає по 200, по 300 кілограм тої самої чорниці, він не буде платити. Повинен платити той, хто експортує. Управління лісового господарства, як один з розробників, пропонувало в першій редакції, що на кордоні будуть експортери пред'являти цю довідку. Але проєкт розглядався, приймалися зауваження, і обласна прокуратура написала свої зауваження. Необхідно відмінити розпорядження голови облдержадміністрації, яке було прийнято ще 29 травня 2013 року. От саме там, в пункті 16, внесені зміни. І є формулювання про наявність оцих довідок, які заявлені до експорту. Я думаю, що ми на основі цього зробимо ще в цьому році відповідні зміни, щоб наступний сезон оцих питань вже просто не виникало. Між тим, начальник Державної екологічної інспекції Олександр Ткачук, як вихід із цієї ситуації, пропонує посилити контроль з боку обласних та районних комісій за процесом заготівлі. Втім, із його думкою не погодились окремі депутати. Ці комісії просто створюються для галочки на бумазі, тому що їхня робота заключається в тому, щоб приїхати на заготівельний пункт і перевірити, чи є виписаний лісовий квиток, і скільки їх виписано, погашений він, не погашений. І ефективності від роботи цієї комісії, ну, я перепрошую, нульова. Не менш важливо сьогодні, на переконання депутатів та екологів, провести інвентаризацію уже заготовленої сировини, яка складується у морозильних камерах підприємств-заготівельників. Втім, і це питання на сьогодні залишається відкритим. Волиньрада звертатиметься до центральних органів влади щодо виділення коштів із державної казни на повноцінне функціонування Національного природного парку «Цуманська пуща», який створений на Волині у попередні роки, втім, лише на папері. Територія Ківерцівського району – це унікальне місце, і воно було завжди, здавна ще було відоме своїми пралісами. На сьогоднішній день масово все зникають. Воно було в свій час. Цуманська пуща створена з того, щоб зупинити хоча б ті тенденції для цього. На сьогоднішній день що ми маємо? Указ президента є, адміністрації нема, будівлі навіть, контори немає,
юридична адреса відсутня. Ми щось говоримо, що воно щось є, вроді немає. Він до цього часу не працює тільки завдяки колишньому керівництву обласного лісового господарства. На переконання експертів, відсоток заповідності території нашої області має бути значно вищий. Між тим, сьогодні на Волині розташовуються лише два національні парки. Майже три десятки років тому у нашому краї створено Шацький національний природний парк. Тамтешній директор Володимир Захарко нарікає на недостатність фінансування з боку держави, особливо на заходи рекреаційного спрямування. Особливо відчутною ця проблема стала цьогоріч, коли у зв'язку із анексією Криму майже вдвічі збільшилась кількість відпочивальників. Інфраструктура практично не готова. Сьогодні Світязь задихається від каналізаційної мережі і очисних споруд, скажімо, по Світязі, по Шацьку. Світязь, скажімо, на протязі цього сезону відвідало більше 81 тисячі рекреантів і більше 22 тисяч автомобілів їхали на територію Національного парку. Відсутні парковки, відсутня каналізація і очисні споруди. Не рятують, за словами Володимира Захарка, і виручені кошти, які сплачують відпочивальники, проїжджаючи екологічний пост на своїх автомобілях. В цьому році 460 тисяч гривень. 20% від 460 ми віддали ПДВ, 20% ми заплатили райвідділу, який допомагав нам працювати на тому екологічному посту. Підходячи ближче до цієї суми, розказую, що тільки за це сміття, яке, скажімо, працівники Національного парку зібрали і вивезли з водоохоронної чи пляжної території Світязя і озера Пісочного, Національний парк заплатив більше 25 тисяч гривень тільки за складування твердих побутових відходів. Чи намічаєте ви якусь співпрацю із місцевими територіальними громадами, щоб дійсно відпочивальники мали і облаштовані місця для цього, і водночас, щоб ви отримали більшу кількість надходжень грошових для себе, для подальшого розвитку парку? На сьогоднішній день є досить, скажімо, тісна співпраця з сільськими і селищними головами, особливо, скажімо, по Пульмі, по Лимцю, по Світязю, по Шацькій селищній раді. В якому аспекті? Скажімо, цей сезон нам показав, що відсутність парковок, відсутність каналізаційної мережі нам вдавалося в певній мірі зняти ту всю ситуацію, поставивши 15 біотуалетів, але вони не зняли загальної нагрузки на цю територію, скажімо, хоч щось було зроблено. Ще один національний парк Прип'ять-Стохід, який створено на території Волині 7 років тому, теж виживає без підтримки держави. Ми зараз живемо тільки на власні кошти, тобто на ті, які ми отримуємо за платні послуги. Це приблизно 45-50 тисяч. Ми не можемо похвалитися Шацьким парком, тому що все-таки ми не можемо поставити екологічний пост і перекрити десь кордон і всіх відпочиваючих. А чого не можете? Це... Значить, по-перше, в нас всі населені пункти виключені з території парку. Виживати їм доводиться іншими способами. У нас цей рік і Львів приїжджав, і Київ приїжджав, значить, і багато з Луцька туристичних груп, такі невеличкі, по 12-15 чоловік, які ми організовували екскурсії на моточовнах. Значить, у нас є екологічні маршрути, у нас є фахівці, які вміють це довести до населення, до людей. От, і досить сильно ми проводимо екологічну освіту в навчальних закладах. Між тим, депутат обласної ради Олексій Приходько пропонує ще один варіант заробітку. Про необхідність полювання самому Національному парку Прип'ять. Це теж досить актуальна тема. Тим часом Олександр Сащук наголосив, що сьогодні це заборонено законом України про природо-заповідний фонд. Хоча свого часу територія парку була меккою для мисливців, які полювали на тутешніх болотах на пернату дичину. Він пропонує свій вихід із ситуації. Просто треба, можливо, визначити певні місця, де дозволити. Все. Це господарська зона і в тих місцях, де не людно. Сьогодні в нас дуже багато рибалок-аматорів, які, значить, рибалять на річці Стохід, річка Прип'ять, озеро Люб'язь і тому подібне. Це дуже велика маса людей. Якщо туди ще зараз запустити мисливців, це буде біда. В національних парках категорично треба заборонити полювання. Категорично. Мало того, нам потрібно розуміти, поки ми там говоримо, нам потрібно розуміти сьогодні одну річ, що ми на Волині, на щастя, володіємо унікальними біосистемами, які вже сьогодні немає ніхто в Європі, в світі, розумієте? І звісно, що тут треба працювати саме з європейськими фондами, з екологічними фондами, світовими.
В умовах нестачі державних коштів саме така співпраця є сьогодні чи не найбільш результативною, переконані керівники національних парків. Вони вже беруть участь у кількох проєктах, які передбачають залучення донорських коштів Євросоюзу, де, як зазначають фахівці, екології приділяється значна увага та передбачається в рази більше фінансування. Далі у випуску звертаємо вашу увагу на значимі суспільні події, які відбувались за участі керівництва обласної ради. 28 жовтня Україна відзначала 70-ту річницю перемоги над німецькими окупантами. У 1944 році радянські війська, що вели війну із гітлерівцями, вийшли на сучасний кордон української держави. У Луцьку на меморіалі слави, коло пам'ятника невідомому солдату, активна громадськість зібралася, аби віддати шану живим ветеранам та схилити голову перед пам'яттю загиблих воїнів. Духовенство УПЦ КП відслужило панахиду за загиблими. Очолив богослужіння митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Потім до монумента та стел лягли квіти вдячності. Низько схиляю голову перед всіма ветеранами, перед всіма людьми, які вистояли в цій нелегкій війні. Від прийдешніх поколінь висловлюю велику дяку нашим ветеранам, які дали нам можливість народитись і жити на нашій землі. Дякую вам за вашу самопожертву, за вашу мужність, за ваш подвиг. На жаль, і через 70 років після тих кривавих подій над Україною немає мирного неба. Окрім зовнішніх загроз, у нашій державі живуть люди, які не вважають Україну своєю батьківщиною. На переконання голови обласної ради Валентина Вітра, цього можна було б уникнути, якби в нашій державі усі попередні роки незалежності панувало верховенство української культури та моралі. На цьому він наголосив, вітаючи працівників культури та майстрів народного мистецтва, які відзначатимуть своє професійне свято 9 листопада. Саме ці люди, на думку керівників області, стоять на сторожі наших культурних здобутків та традицій, пропагують моральні принципи громадян. Окрім слів вітань та вдячності, з нагоди професійного свята діячі культури отримали ряд почесних відзнак. І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні до вашої уваги розмова із Іваном Смітюхом. До Волинського парламенту ось уже друге скликання поспіль. Його обирають земляки-ковельчани. Свого часу він відстоював інтереси тамтешньої громади і як депутат Ковельської районної ради. Іван Смітюх не вважає себе політиком. Навпаки, на його думку, політика лише заважає конструктивній роботі, у тому числі й обласної ради. Йому близька ідеологія соціалістів. Іван Євдокимович свого часу очолював обласну організацію цієї політичної сили на посаді голови Ковельської райдержадміністрації. Хоча тоді, пригадує, йому довелось зрадити своїм ідеалам. Я ніколи не був членом партії регіонів. Я був в списках і фракцій, тому що я тоді, коли думав цілу ніч останню прийняти пропозицію очолити Ковельську державну адміністрацію, а при тій системі, що була і сьогодні, яка вона є, не будучи членом умовної партії, сьогодні Порошенка чи Яценюка, бути на посаді голови адміністрації нереально. У владу Іван Смітюх прийшов із досвідом успішного господарника. Майже 10 років поспіль він очолював Ковельський хлібокомбінат, а ще став інвестором сільськогосподарського товариства, головними напрямками діяльності якого є молочне скотарство, ягідництво та овочівництво. Депутат має юридичну освіту, а також диплом інженера-механіка. Втім, вважає себе аграрієм з діда-прадіда. Я не торгую нафтою, я не торгую, вибачте, алмазами чи там бурштином. Я вирощую помідори, перець, вирощую курів, бичків, печу хліб. Я роблю господарську роботу і хотів би ще бути більш професійнішим, щоб це більше дало людям моїм, які в мене працюють, а в мене працює 500 людей сьогодні. Моє завдання, як професійніше більше зробити продукції, щоб більше заплатити людям заробітної плати. Використовувати досвід сусідньої Польщі – це один із пріоритетів розвитку нашої держави, переконаний депутат. Однак спершу необхідно подбати про удосконалення податкового законодавства, а також викорінити практику зарплат у конвертах. От в Ковельський район 41 тисяча населення, дивиться працевлаштування там декілька тисяч, а де 7 тисяч людей? Я задавав питання тоді, може не встиг довести логіки до того, що потрібно, щоб озвучити це все. Воно нічого не давало, чи це люди в Москві, чи це в Білорусі, чи в Польщі, чи працюють на підприємствах, виробництвах. Але 7 тисяч пропадало людей в такому районі, які мали давати валовий продукт, мали дати хоча б ПДФО.
Депутат Смітюк не захоплюється полюванням. Каже, для нього це табу. Його стихія – подорожувати світом. Я був у 48 країнах світу. Це багато. Ну, трошки, так. Да. Я, може, не так багато віддаю собі там звіт, що я там їду і дивлюся історичні пам'ятники, і архітектуру і так далі, бо я все гонюся по господарках, по підприємствах, розпочинаючи від металургії, сільським господарством і так далі, і так далі. Своїм успіхам Іван Євдокимович завдячує люблячій дружині Надії. Він переконаний, що у кожного успішного чоловіка має бути надійний тил. Без неї ніколи в житті я б не досяг би того, що є результата там, по тим чи іншим питанням. Не в політиці, політика – це інше. От. Ну, вона мене підтримує навіть в політиці. От, наприклад, якщо я балотувався в депутати Верховної Ради минулого скликання, вона абсолютно впевнена, вона сказала, да, ти все рівно кращий, як вони. Ти сильніший, ти знаєш галузі. І вона сприяла, вона допомагала, вона підтримувала для того, щоб вона вбачала. Тобто, можна скажу на камеру, чи так вона розумна жінка. Депутат мріє, аби його єдиний син Дмитро виріс хорошою людиною та зумів реалізувати себе сповна у медичній галузі, яку обрав сам. Він вибрав лікарську справу, сьогодні закінчує гімназію Ковальську і хоче бути лікаром, як мінімум хірургом. Ніяким там лікаром, а тільки хірургом, кардіохірургом і так далі. І це все, про що ми були готові розповісти вам сьогодні. Більше інформації про діяльність головного представницького органу краю дізнавайтесь із нашого офіційного вебсайту або ж читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Бажаю миру і добра кожній волинській родині.